Незаконне будівництво по вулиці Керченській, виділення прибудинкової території під гараж, оренда приміщення, допомога потребуючим громадським організаціям, безлад у місті. Такі нагальні проблеми емоційно озвучили ужгородці депутатам на засіданні чергової 8-ї сесії міської ради. Що не треба виділяти прибудинкову територію на під ЖК Латошніка під гараж? Бо це прибудинкова територія і її цільове призначення зовсім інше. Приміщення, якого не існує, здавати в оренду. Більше того, працівники муніципальної поліції приходять захищати інтереси міської ради. Вулиця Зінковецька, 4. Я там ногу поламала, тому що там ями. Волонтерська організація просить виділити кошти на Ужгородську міську організацію ветеранів війни. Їй не дали на копійки, вони сидять без світла. 68 тисяч гривень у рік податку за землю – це ярмо для Червоного Хреста. Представники організації «Край» звернулися щодо звільнення від сплати земельного податку, мотивуючи соціально важливою діяльністю товариства у Закарпатті. Так, 12 тисяч краян минулого року отримали допомогу Червоного Хреста. За минулий рік було створено 247 робочих місць без бюджетних коштів, тобто із залученням доларів як міжнародних, так і внутрішніх, і податок із заробітної плати в розмірі, це я говорю цифри за 2020 рік, в розмірі понад 2 мільйони гривень нашої громадської організації був спрямований до бюджету міста. Залучила 19 грантових програм на реалізацію соціальних питань в Закарпатті, от і залучила понад 52 мільйони гривень на їх виконання. Термін подання клопотання вийшов, але обіцяли вирішити питання після перерви на наступному засіданні 5 серпня. Також на довивчення відправили питання зміни статусу стадіона «Авангард» із комунального підприємства в установу та питання благоустрою міста. Бурхливо обговорювали компетентність працівників міської ради. Будемо кажу ще раз дякувати цим начальникам і змінювати клапці молодих ефективних менеджерів, тому що нічого з цього не буде. Я почаю, наприклад, в їхній діяльності перешкоджання своїй депутатській діяльності, назву в чому, в ручному режимі не виконується рішення транспортної комісії, абсолютно не виконується. Жодну розмітку говорили нанести на зупинці на Закарпатській, вже розмітку нанесли, не нанесли. Я хочу за начальником департаменту, прошу його, будь ласка, нагадайте. Їм треба нагадувати, хто не хоче працювати, нехай йде. Замість 9 поверхів – 12. Питання незаконного будівництва поверхівки на Студентській набережній – тема, яку підняв депутат Віталій Глагола, також вивчать і розглянуть після перерви. Решту питань за 3 години розглянули. Серед них – зміна відсоткової ставки за кредити та інфраструктурні проєкти міста. 11,29 – це була найнижча ставка, яку подали державні банки. Це був Ощадний банк, Укргазбанк, Укрсімбанк і Приватбанк. Найнижчу ціну дав саме Укргазбанк. І це було доповнення і критичне зауваження, яке ми сьогодні проголосували, це облікова ставка Національного банку України може мінятися. І в відповідності вже кредитна ставка банку, зокрема Укргазбанку, також може змінюватися як в одну, так і в іншу сторону. Йде мова про 10 автобусів, орієнтовно десь біля 10 мільйонів вартість автобуса, але це, звичайно, буде проведений також відкритий конкурс, міжнародний конкурс, поставляти ці електробуси. Де мова це вже йде про 2022 рік. Директорка Ужгородської швейної фабрики Мирослава Каламуняк, двічі міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов та ректор УЖНУ Володимир Смоланка стали почесними громадянами міста. Їх обрала більшість депутатів із 13 кандидатур.